Голова МЗС Угорщини Петер Сіярто повідомив, що Європейський Союз начебто планує відправити до України військових радників для того, аби допомогти нашій державі у війні проти Російської Федерації. Але Будапешт цю пропозицію відхилив. Стверджує Сіярто, що Європейський Союз у новій пропозиції про продовження мандата місії з навчання українських військових пропонує направити до України військових радників Європейського Союзу для виконання координаційних завдань. Це означатиме, як каже Сіярто, що навчання більше не відбуватимуться лише на території Європейського Союзу, а військові радники, які беруть участь у навчаннях, будуть розміщені в Україні. Він вважає, що ця небезпечна пропозиція значно збільшила би ризик ескалації війни, тобто її подальшого поширення. Каже, тому ми говоримо «ні» цій пропозиції, і ми вже вказали Службі зовнішніх справ Європейського Союзу в Брюсселі, що ми не в змозі підтримати її у такому вигляді. Ми попросили їх переробити цю пропозицію. Угорський міністр також наголосив, що Будапешт не братиме участі у тренувальній місії Європейського Союзу за будь-яких умов. Я нагадаю, що місію оцю з військовими радниками, вона називається ЄУМАМ. Вона була створена в жовтні 2022 року для допомоги у підготовці українських військових і в межах навчання. Цієї програми підготовка українських бійців відбувається на території Польщі та Німеччини. Раніше стало відомо, що дипломатична служба Європейського Союзу закликала країни-члени краще адаптувати свою військову тренувальну місію для України, підробити її або трошки підігнути під потреби Києва. Але вона не стала рекомендувати відправляти українських, точніше їхніх військових інструкторів в Україну, тому що знову ж таки, спираючись на те, про що говорить Сіярто, це може, на їхню думку, призвести до ще більшої ескалації і поширення війни за межі України. Як саме, поки що не зрозуміло, і, зрештою, самі вони відповіді на це питання теж не дають. Але це не єдині новини з міжнародки, тому що Український інститут національної пам'яті у відповідь на запити громадян Польщі збирається у 2025 році почати роботу із пошуку та ексгумації останків поляків у Рівненській області. В інституті зазначили, що отримали це звернення у вересні, за результатами якого мають намір включити пошукові роботи на території Рівненської області до плану роботи і заходів на 2025 рік. Голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович наголосив, що українська сторона і надалі відкрита до взаємодії із польськими інституціями стосовно пошуку, збереження і догляду за місцями пам'яті українців у Польщі і поляків в Україні. Каже, проте з огляду на те, що офіційні міжінституційні механізми щодо розв'язання проблемних питань з польською стороною в питаннях вставлення, відновлення та збереження місць пам'яті вже тривалий час не діють, Український інститут національної пам'яті схиляється до рішення піти назустріч інтересам громадян Польщі. Зазначив він при цьому, що в разі отримання від польських громадян необхідних уточнень щодо локалізації потенційних місць пошуку, Український інститут національної пам'яті буде старатися допомогти їм попри війну і складну економічну ситуацію. Речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський привітав готовність Українського інституту національної пам'яті відновити роботи з пошуку та ексгумації жертв Волинської трагедії. За його словами, це хороша інформація і крок у правильному напрямку. Але міністр Радослав Сікорський в переговорах з українськими партнерами неодноразово підкреслював, як каже Вронський, що ми очікуємо не планів, а рішення. Тому ми сподіваємося, що таке рішення справді буде ухвалене. Він підкреслив, що глава МЗС Польщі розглядає це питання не як політичну суперечку, а закликає українську сторону зробити цивілізований і християнський жест пам'яті щодо жертв жахливих подій на Волині. Нагадаємо, що саме це питання стало таким собі, ну, принаймні, станом на от сьогоднішній день, каменем спотикання у відносинах між Україною та Польщею, і доходить навіть до того, що з'являються відверті повідомлення про шантаж членства України в Європейському Союзі, якщо от Україна не піде на зустріч у цьому питанні. Це доволі болісне питання для двох сторін, насправді, не лише для громадян Польщі, для України також. Але, зрештою, процес цей запущений. Якщо Польща піде на зустріч, то у 2025 році можуть початися перші роботи. Ну і будемо спостерігати за тим, до чого вони, зрештою, можуть призвести.